Уже третій день громадські активісти разом із депутатами міської ради не припиняють блокаду Старокостянтинівського сміттєзвалища. Все розпочалося з того, що на вулицях райцентру люди побачили вантажівки із львівськими номерами. Як з'ясувалося, ці автівки везуть відходи із культурної столиці України у Старокостянтинів. Так місцеве комунальне підприємство вже вдруге намагається заробити на розвиток місцевого полігону. Першу угоду зі Львовом тут уклали у лютому минулого року. Тоді зобов'язались прийняти 100 тонн мотлуху. Тепер же 20 тисяч. Активісти шоковані, мовляв, Старокостянтинівський полігон не витримає такого навантаження. Таку кількість сміття виводиться на полігон, тут також не встановлені ваги і взагалі невідомо, як контролюється ця маса сміттєва. І крім того, люди переживають, можливо, там є якісь екологічні відходи, там батарейки чи лампочки, які теж зашкоджують екологію. А друге питання, яке ми вияснили під час цієї акції, це те, що оці всі речі відбуваються в темну і по невідомим якимось схемам. У новому договорі, окрім Старокостянтинівського та Львівського комунальних підприємств, з'явилися ще дві організації-посередники. Це львівська фірма ДВ «Екосвіт» та місцева «Екостаркон». Саме на рахунок останньої і будуть перераховувати більшу частину коштів від вартості завезеного сміття. А це 282 гривні із 0,05 за тонну. Решта грошей надходитиме на рахунок Старокостянтинівського комунального підприємства. Всього ж за договором, який діятиме до червня наступного року, на Старокостянтинівський полігон привезуть 20 тисяч тонн львівських відходів. Отримані гроші «Екостаркон» має вкласти у благоустрій сміттєзвалища, а згодом і видобування там біогазу. Натомість активістам не вдалося побачити не те, що проєкту майбутніх робіт, а навіть елементарного переліку завдань. Ба більше, як запевняють митингарі, «Екостарконом» керує людина, наближена до мера міста. Тож вбачають у цьому схеми. Як виявилося, цю фірму очолює Пецух, один із засновників, прізвище Пецух. Це є особа, наближена до міського голови. В свій час ця особа очолювала предвиборчу кампанію міського голови. От. І взагалі це є, можна сказати, одіозна фігура в нашому місті. Активісти вимагають скасувати чотристоронню угоду, а ще скликати позачергову сесію міської ради. Щоправда, кажуть, робити це Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук не поспішає. Побачитись із ним нашій знімальній групі не вдалося. Він був у відрядженні, тож відповідати за всіх змушений начальник Старокостянтинівського комбінату комунальних підприємств Володимир Булич. Чиновник переконаний, блокування роботи сміттєзвалища ніж що інше, як чиїсь політичні амбіції. Що ж до проєкту благоустрою і розвитку сміттєзвалища, то його «Екостаркон» почне розробляти одразу, як надійдуть перші кошти за львівські відходи. Це виготовлення технологічних карт прийому та утилізації відходів, вірніше, прийому для того, щоб закладати ці відходи на відповідний термін з технологією подальшого видобутку газу метану. Послідуючому буде підключатися чеська фірма, яка має досвід в цьому, яка з цього метану буде ставити генератор і будемо виробляти електричну енергію по зеленому тарифу, по Кіотському протоколу. Тобто план розрахований до 3 років і ми починаємо потроху реалізовувати. Однак розпочати прийом сміття не можуть через протестувальників, які не пускають на полігон львівські вантажівки. На такі дії начальник комунального підприємства вже відреагував позовом до суду. А доки сторони з'ясовують, хто правий, а хто винен, 5 вантажівок із львівським непотребом, які кілька днів стояли на виїзді з міста, зникли. Запитати куди, телефонуємо директору «Екостаркону». Василь Ярославович, скажіть, будь ласка, де зараз фури з львівським сміттям? Я не знаю, де вони. Нам пан Булич сказав, що ви відповідаєте за супровід їх. За супровід, так. Поїхали по ідеї на Львів. Тільки от дивина, машини із львівським сміттям ми побачили на узбіччі дороги за 5 кілометрів від Старокостянтинова. А куди вони попрямують далі – невідомо.